Так, пішли коридор, нічого. Тут ще не доклею. Так, от. Так, виглядає. Так, ніхто ж не написав вініловим клеєм. Бачите, клеєм? Вініловим клеєм дали мені в магазині. А обої на флізеліновій основі. Коротше, ось така в мене тут, бачите? Яка в мене тут специфіка. Чик-чик, далі буде. Ну тут теж нічого. Ось так. Двигаємося далі.